Україна завалить Євросоюз продуктами. Уряд просить збільшити квоти. Моцарела з монастиря. В Росії церква займеться імпортозаміщенням. Рисові плантації на хмарочосі. Агроурбанізація по-японськи. Українці розкуповують вітаміни. Продажі ягід та фруктів збільшилися на третину. За липень сільгоспвиробники продали на 12 тисяч тонн плодів більше, ніж у червні. Про це повідомили у Держстаті. За півроку садівники реалізували майже 70 тисяч тонн ягід. Лише чверть плодів українські виробники продають на ринках. Решту врожаю здають на переробні заводи. Україна вимагає збільшити квоти. Київ закликав ЄС більше імпортувати українського, бо Росія погрожує накласти ембарго на наші товари, в разі якщо між Україною і ЄС запрацює зона вільної торгівлі. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр України заявляв, незважаючи на погрози Росії, угода про зону вільної торгівлі запрацює з початку наступного року. Богу богове, а кесарю кесареве. Імпортозаміщення по-монастирськи. Російська православна церква хоче замістити європейські товари на полицях російських супермаркетів. Від форелі й моцарели аж до меблів. Монастирські господарства планують вийти в торгові мережі і постачати продукти в Москву, Санкт-Петербург та інші російські міста. Щоправда, тамтешній бізнес поставився до такої ініціативи скептично. Мовляв, такі товари зацікавлять лише преміум-сегмент. Українські свині потерпають від чуми. Африканська пошесть загрожує чверті поголів'я в Україні. Вірус вже охопив 6 областей. Спалахи інфекції зафіксовані у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Рівненській та Запорізькій областях. Один з методів боротьби з хворобою – реєстрація тварин. Так їх легше контролювати ветеринарам, аби заражене м'ясо не потрапило на прилавки базарів. Ідентифікація є дуже важливим, і цей випадок з африканською чумою він показує, що наразі ми точно не знаємо, скільки свиней утримується в господарствах населення, де вони утримуються, і що, звичайно, ускладнює роботу по ліквідації цих наслідків. М'ясопереробні підприємства перестраховуються через вірус, відмовляються купувати свинину із небезпечних регіонів. Це вже призвело до зниження закупівельних цін. В середньому свинина подешевшала на 5-8%. Філе на столичному ринку можна придбати за 95 гривень за кілограм, у Львові – на 10 гривень дорожче. Аби оговтатись після чуми, свинарям знадобиться тривалий час і гроші, прогнозують експерти. Ми очікуємо в свиноводстві, що в ближайші 3-5 років буде процес усилення, сліяння і поглощення. Боротьба із африканською чумою триватиме до 2017 року. Щоб здолати вірус, держорганам недостатньо лише ліквідувати осередки інфекції. Чума може жити у кормах та ґрунті від 2 місяців до кількох років. Розносять вірус кліщі та дикі кабани. Плуги нового покоління презентували німці. Агрегат сконструювали спеціально для осінніх робіт. Сталеві ножі зроблені під кутом, який легко ріже землю та не дає вологому чорнозему приставати до заліза. Зроблені двокорпусні плуги з броньованої сталі. Термін експлуатації нового плуга подовжено майже вдвічі. Гарантія рами пожиттєва. Рисові плантації на хмарочосі. В Японії збудували овочеву ферму у бізнес-центрі. Грядки з брокколі на столі у шефа, гарбузи на стелі та томати в переговорній. Працьовиті японці створили екоферму прямо в офісі. Засадили рослинами 4 тисячі квадратних метрів. Вирощують на офісних плантаціях 200 видів рослин, овочів та фруктів. Зріють культури під спеціальними лампами, зрошують їх штучним дощем, а потрібну температуру регулюють кліматконтролем. Готовий врожай збирають, готують і подають на бізнес-ланч.